звертаюся до всіх, власників земель паїв, звертаюся до небайдужих людей, які працюють і думають працювати на цій землі, і вони будуть працювати, їхні діти і внуки. Тому ми, звісно, фермери, я теж проти продажу даного землі. І ми розуміємо, за 27 років фермерського руху на Полтавщині, я з самого начала, коли розпочався цей фермерський рух, пройшли ці тернисті шляхи, різні роки були, різні були, так сказати, підтримка була, були врожайні роки, але саме основне, що в останні пару років вже почались дуже серйозні питання по землі. Багато фермерів в області не можуть продовжити договори. Багатьох фермерів в області просто відбирається ця земля. По різних причинах. Дехто не встиг його правильно оформити, дехто пропустив термін, дехто помер, вже не можуть оформити в спадщину. Але я ще раз підтримую передніх виступаючих, що це дуже серйозне питання. Земля – це не товар. Земля – це засіб виробництва. І кожен фермер, який працює на цій землі, і не тільки фермер, він це відчуває. А та приватизація, яка відбулася, я вважаю, що там було не продумано це рішення. На той період, я думаю, що потрібно було створити кооперативи. Хай вони ці, так сказати, бивші колгоспи не попали вони під цю приватизацію дику, збереглася та техніка, яка та ще була, збереглася та той принцип роботи. Та трошечки потрібно було проводити ідеологічну роботу серед тих землевласників. Давайте правду в очі дивитися і казати. І багато, половина землевласників, вони не відчувають отої опасності, отої ціни на цю землю і не бачать, так сказати, що буде завтра. Тобто вони не передбачають цієї ситуації. І багатьма вели мову, і як на Полтавщині, так на інших регіонах. І це по всій Україні, це не тільки нас на Полтавщині. Тому асоціація фермерів, аграрна партія, ми проти продажу землі, і ми хочемо і надіємося, що якщо ми всі будемо звертатись по цьому питанню і будемо небайдужі, нам вдасться на якийсь час відстояти це. Ну, це дуже прочувствувати кожен власник, кожного клаптика землі. Якщо це байдужість буде у суспільстві до цього питання, повірте, як сказали попередні виступаючі, в рази підніметься ціна на землю, тільки вона перейде в інші руки, в рази потім піднімуться ціни на свою продукцію. Ви зараз подивіться, що робиться на селі. Села зникають. Овощі, сади, тваринництво, отакі, де потребуються робочі руки, практично вже ніхто не займається. Так, був у нас попередній, так сказати, один з президентів казав, що банани не ростуть, ну ви їсте банани. Так, будемо ми забезпечені тими чи іншими продуктами, але якої якості і по якій ціні. Це дуже задуматись кажу. Я думаю, на даному етапі оці всі, які, можливо, ще є у селах, у сільських радах, молоді люди. Я дивлюся, їдучи по області, вже багато майорів, так сказати, флаги відмірені ті там чи інші паї. Зупиняюся, спілкуюся з людьми, молоді люди, люди, які не байдужі, пробують забирати паї, пробують на них працювати, але їм дуже важко. На даний час, на даний момент їм треба край підставити плече. Тому, я думаю, опрацьовуючи на
попередньому засіданні Ради фермерів була питання кооперації. Хороша думка і хороший був би, була підтримка для оцих одноосібників, це створення кооперації по області, щоб були потужні в кожному районі і було відділення десь на 2-3 сільські ради, щоб да, в дійсності оцей кооператив брали людей під своє крило. Так, да, людям потрібно за обробіток платити, але 100% урожайність повинна була бути цим людям віддана. Який цей буде шлях, як ми зуміємо розбудувати його, не готов зараз сказати. Але це один із тих шляхів, який ще дасть можливість утриматись на перший час, не продавати людям. В дійсності попередні виступаючі сказали, люди загнані в такій економічній кризі, що немає чим лікувати того, чи дитину, чи батька, чи матір. Немає за що оплатити навчання, немає за що оплатити оті комунальні послуги. Ви подивіться, скільки коштує електроенергія, скільки коштує отоплення газу. Та дійсно ці паї будуть продані за безцінь, і зразу ж вони ці гроші підуть в оборот на покупку тих чи інших речей, і зразу підскочить інфляція. Зразу ж піднімуться ціни, бо в людей з'являться гроші. Це однозначно. Ці гроші пропукають усі зразу. Тому я думаю, що буде правильний шлях, підтримуючи аграрну партію асоціації фермерів і всіх братних землевласників, які стремляться працювати на цій землі, не продавати землю і звертатися. Зараз в останній час я так. Ми проводили координаційну раду, одну, другу, основно земельні питання ці там, вопиючі питання. Ну, настільки зараз вже все корумповано, і мені дуже прикро, але відчувається, що там задіяні не просто там керівник цього підприємства Держкомзема, ні, він там, будемо так сказати, використовується тільки як для цих чорних справ. А там, по-моєму, управляються ми справами інші. Тому що ну, не можна бути, щоб оце тричі звертається фермер продовжити договор. Тричі дає ті самі документи і за кожним разом всі нові зауваження. Не може бути, щоб пасівник, який тримає фермер коров, не надавалося цьому фермеру, щоб займатися цим. Це не державна, не по-державному. Це не на місцях, ні в області керівництво. Ніхто не хоче звернути увагу на це. І відчувається, що оцей дерибан землі йде не просто так, а це йде сплановано. І я думаю, що як у верхах, так і тут у нас в області, і так само на районах. Ну вибачте, ну як? Одним дають за 3-4 дня, а другий роками звертаються, не розглядають заяви, не дають витяжі. А там такса. І всі відомо. І чому це правоохоронні органи не хочуть зайнятися? Чому голова адміністрації проводить це все і розуміючи це все, і не має ніякого збиву? Це питання. Я думаю, що воно через певний час воно випливе. Чи вони будуть при владі, чи будуть інші при владі. Але цей розбір буде, але це вже пізно буде, коли воно, земля перейде в інші руки. Тому звертаюся ще раз до всіх небайдужих землевласників, фермерів, усіх, які підтримують політичну партію, будь-яку, і аграрну партію, і ті партії, які виступають проти продажу землі. Нам зараз треба об'єднатися, як ніколи. І утриматись на цьому рубежі не продати. Це дійсності. Це буде катастрофа. І це не просять нам ні діти, ні внуки, і майбутні покоління. Дякую за увагу.